Фаєри, петарди, прапори – майже тисяча людей з цими атрибутами вийшли на центральну вулицю Харкова. Марш захисників України під лозунгом «Ні капітуляції» пройшов у багатьох містах країни. У Харкові Сумською прямували майже 9 сотень людей – учасники бойових дій, активісти та звичайні перехожі. Показати єдність і бойовий дух побратимів, щоб показати, що війна не скінчилася і війна триває. І також хочу зазначити, що більшість готові стати до лав, взяти зброю і далі захищати свою державу. Учасники ходи висловили свою незгоду з формулою Штайнмаєра. Переконані, що це відверта капітуляція та зрада українських інтересів. Не для того хлопці воювали і кров проливали, для того, щоб так все просто здати. Нам потрібен мир, але не за будь-яку ціну. Нам потрібен мир через перемогу. Тому що мир – це не те, що треба просто перестати стріляти. Треба, щоб і по нас перестали стріляти, щоб віддали нашу землю, віддали під нашу, наш контроль. З плакатами «Ні капітуляції» харків'яни протестують не вперше. Кілька днів тому група активістів збирала підписи проти формули Штайнмаєра. Як це донести до політиків, що здача інтересів, до політиків європейських та і наших виходить, що здача інтересів на Донбасі – це фактично перший крок, бо далі, далі і далі будуть рвати. Вони ж не зупиняться. Їх завдання не російськомовне населення Донбасу, розумієте? Їх завдання – розірвати Україну. У відповідь на протести українців президент у відеозверненні до народу пояснив особливості формули Штайнмаєра. Ніякої капітуляції, ніякої здачі національних інтересів України, ніяких договорників та глобальних кроків без згоди народу України. Лише повернення людей і наших територій. У Харкові акція протесту закінчилась біля пам'ятника Шевченку. Там оголосили вимоги до президента. Ні капітуляції, тільки перемога! Ні капітуляції, тільки перемога! Вікторія Бондаренко та Олексій Жучков. Медіагрупа «Об'єктив».